дня. В будинку зараз робиться ремонт. Покажу вам швиденький відеогляд свого Ходосівка. Бачите, 3 машини якраз стоять в цьому місці. Сам будинок йде 170 метрів, плюс 25 десь метрів тераса. Навіс на 2 авто, паркомісця на 1 авто. Село Ходосівка, 8 км Києва, швидкий доступ по Новобузькій трасі. Така гарна діляночка, подивіться. Цю чудову ділянку. В будинку активно робиться ремонт. Тільки, мабуть, планування у неї є. Схожий ремонт будинку також зможу відправити. Все-таки не віду, бо, подивіться, буде все темно, нічого там ви не побачите, але повним ходом де ремонт, тобто місяця з 2-2,5 буде все готово. Також є будинки без ремонту. Дуже цікаве котеджне містечко, є менші будинки, є більше. Будинки прямо в соснах, там є також будиночки. То запрошую вас на перегляд, кому цікаво. В описі ціна, контактний номер. Всім гарного дня.